Вчили, і якби це моє хобі, техніка. Мені подобається. І вона як живе, я й нею, вона мною живе. В 15-16 році напрямки це була Луганськ, Михайлівка, село Козаче, потім Донецька область, біля Авдіївки, Красногорівки, Пески, механіком-водієм. Танку Т-64 і Т-72. Так, якби получилось, що потрібна була посада механік-водій на БМП-2 в піхоту. Вибору не було, час був на обмалі. Опит в техніці маю. В цивільному житті був більше водієм і в інкасації. Банківська справа у мене спеціальність, натхнення, бо це моє, якби я можу в будь-якій ситуації з технікою, знаю, як з нею поводитись. Я захищаю свою доньку Олександру, сина Артемія і манюньку мою Дарію. Дзвоню, бо я переживаю, мене душа там, я не знаю, що, як. Я вже це пережив, це тяжко, це все переноситься. Стараюсь по можливості чи відписати, чи набрати. Ну все це обмаль часу. По черзі, в мене маленький 2 роки, 2 місяці, то більше дружина про неї розказує. Ну, середній в мене школьник 1 клас, зараз не навчається на удаленній станції, то з ним краще, він мені розповідає, скучає. Я коли уходив, йому було 9 місяців на першу війну, він тоді більше не знав, а зараз він більше розуміє, бачить. І старша донька також вже вона дуже добре це розуміє, бо вже їй 15 років, вона вчиться на юриста. Вона в мене золота дитина, вона допомагає матері. І хочеться, щоб дітки жили в добрі, в мирі.